Місяць тому на цьому будинку з'явилися тріщини, дуже невеликі. На той момент обслуговувала будинок компанія «Екологія Д», яка поставила маячки. На цьому все і скінчилось. Проте тижні через три будинок наче потягнуло у сторони. Стіни почали тріщати та розповзатися. Я представляю компанію «Проспект», яка обслуговує, повинна обслуговувати з 1 ноября ось цей будинок. Вчера мы вместе с нашими сотрудниками уже приехали проводить осмотр. С нами еще были представители теплосети, как бы полный осмотр дома. И то есть при осмотре был, конечно, я шокирован. Месяц назад, чуть меньше, зная, что этот дом к нам будет заходить, его обслуживала «Экология Д». Наши сотрудники приехали, провели предосмотр, чтобы понимать примерно, что будет заходить, да. И было обнаружено, что по подъезду идут незначительные трещины, там, где стоят как бы металлопластиковые окна. «Экология Д» установила маячки. Трещины сейчас, ну, наверное, больше 5 сантиметров. Стіни будинку ніби рвуться на волю, повсюди величезні діри, такі, що можна просунути руку. Чимало мешканців виїжджають з будинку. У квартирах на верхніх поверхах пообвалювалися стелі, постраждала побутова техніка. Вночі Людмила Іванівна не спить. Каже, боїться, бо все тріщить. Приїжджати їй нема куди. Спочатку ось такі полоси пішли, а потім от... Почали вивалюватися. Да, вивалюватися куски. Тут вот просто кот мене спас. Кот спас. Кричав, сел, да, тут і кричав. Кричав, як не своїм голосом. Я його тільки взяла, тільки успіла відійти. Бахнув, він з мене злетів, ось тут от мені все, зараз вже зажило. У мене кров отак хлинула. Ось стоять маяки, які менше, мабуть, місяця. І ось вони вже розійшлися, там вже около сантиметра. Більше сантиметра, ось лестниця отошла, палець влазить. Ну, это началось где-то еще в октябре месяце, числа 13-го, там вот начало потихоньку. А потом вот в ноябре, вот в начале ноября пошло вовсю. И каждый день вот такие он глыбыш по лестницам и везде. Каждый день сыпется штукатурка, обсыпается трещины, вон, смотрите, какие, по всех потолках, по стенам. Перебувати у цьому будинку дійсно страшно. Здається, що він може просто рухнути, скаржаться мешканці. Слухи ходять, що якоби вода там під домом була, і от воно просідає. Є експертиза геологічна спеціальна, ми нанімали її. Там є виводи, все є, записано, як вони виводи зробили свої. А ви ж все бачите, що твориться. При осмотрі було страшно взагалі його осматривати, тому що якби ми ходили і на нас немножко навіть валилась штукатурка. На даний момент жильці говорять, що у них було кілька поривів водопроводу. Це перше, що воно підмило якби фундамент дому. Причому говорять, що вони визивали навіть спеціальну службу, замірили ґрунти. Тобто влажність ґрунта йде 6-8 метрів, причому прилічна. Чому під будинком постійно перебуває вода, поки не відповів жоден експерт. Комунальники цю ситуацію поки ігнорують. Не створена ані робоча група, не проведені ніякі офіційні дослідження. А люди, перебуваючи в аварійному будинку, ризикують власним життям. Вікторія Галка, Руслан Герасименко, новини 9 каналу.